госпіталь. Ми на базі залізнодорожної лікарні. Займаємо два крила. Проблеми, скажіть мені, з ліками, з чимось є? Ні, проблем у нас немає, з забезпеченням немає, технікою немає. Обладнання дозволяє працювати з важко пораненим? Так, точно. Угу. На місці зразу оперуємо. Там розгорнуті три лікарсько-сестринські бригади. Це на напрямку найбільш поступлення хворих. Авдіївка, Курахова, Селідово. Зрозуміло. Дякую, дякую за роботу. Підбирам, підзавдяв. Так. А де мені контакт, вогневому контакті з противником. Міни кидають з трьох напрямків. Розуміло, що там? Відкріплюне? Це спостережний пост. Не повне, не видно, не повне, не звука. Розумію, загрози. Порядок. Проблема є. Так, вони роботальйону. Хто командує здесь на полу? Показуйте хозяйство. Як ситуація? Що не місці? Проблеми? Ну, позад, підтягли там штату, все в порядку. Привіт, бачу. Здорово. Порядок? Так, точно. Що там? Попереду. Кой на сьогодні? У нас. Знову? На телеконі їхній спостережний пост. На телеконі, так? Да? Зліва. Де? Так, і таких явно виражених позицій тут немає їхніх. Що за труба? Що там, що там знаходиться? Прямо труба. Це завод їхній. А копи у них вже десь там, ближче до того містечка, так? Да? Так, да, у них там знизу, тут за посадкою не видно. Вони є стої позиції, але їх покинули. Ти бачив в інституті, як стугнуть? Не бачив? Ну дивись, прийде на збройне, будеш вивчати. Ти кордон чи ні? Що закінчив? Львів. Національна академія сухопутних військ. Ну, коли проблем нема, тоді далі поїхали. Давайте, хлопці. Дякую за службу. Вам щастило. Тут дрова є, все, чим укріпляти. Так, під вас. Відпочивають хлопці, так? Так. Одні відпочивають. Вони саме говорять. Обережний кроп. Треба розвернути, що міни. Собі сидіти, бережно будуть кроп. Давайте. Така частиця, до побачення. Солдат-контрактник першого року служби почав отримувати мінімальне грошове утримання на рівні 7 тисяч гривень. Тоді це був значний прорив, і це дозволило фактично нам сформувати професійну армію. Але час йде, і вже друге півріччя 2017 року. В той же час ми бачимо, що в державних установах держслужбовці значно змогли собі підвищити оклади. І ці оклади, ці зарплатня, яку вони собі платять, премії, вони сьогодні вже перевищують, значно перевищують, ніж те грошове забезпечення, яке отримують наші бійці, солдати, офіцери, навіть ті, які знаходяться на передових позиціях. А треба враховувати, яке нервове навантаження, яке фізичне навантаження. Ну і головне, люди щодня ризикують своїм життям. Ну, для прикладу, щоб ми розуміли, комбриг, полковник, з бойовими отримує максимальну суму десь 19,5 тисяч гривень. В той же час, як керівник департаменту, якомусь міністерстві відомості, може отримати і до 30 тисяч і більше. І це ненормально, коли наші військові починають отримувати менше, ніж чиновники, які працюють в зовсім інших умовах. Тому принципово важливо, і саме з таким листом я звернувся до Кабінету міністрів, підняти рівень грошового забезпечення. І не тільки підняти грошове забезпечення, але ж змінити його структуру. Оклад військовослужбовця, який не проявлявся багато років, сьогодні поступається окладу чиновника самого низького рівня. Ну, для прикладу, той же комбриг.
оклад 1200. Чиновник нижнього рівня має оклад посадовий 4200. А керівник департаменту там біля 10 тисяч тощо. Тому перегляд окладів посадових. Ну і ганебна практика, коли за звання, яке заробляється кров'ю і потом, отримують кожен раз по 5 гривень більше. Полковник там 135 гривень. Ну це ганьба, це неможливо. І саме тому повинна бути зміна структури грошового забезпечення і значне його підвищення. Саме таку задачу ми ставимо перед Кабінетом міністрів при плануванні бюджету на наступний рік. І я не виключаю, що можливі зміни ще в поточному році. Ну і безумовно, це значно покращить і можливість забезпечити наших офіцерів, солдатів, їх родин.